Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як дніпряни здобули перше місце на Кубку України з вітрильного спорту в олімпійських класах. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії – вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту Єгор Самарін та Єлизавета Василенко. Вітаю вас! Вітаю! Вітаю. Розкажіть, будь ласка, коли і де проходив Кубок України з вітрильного спорту, скільки він тривав, як ви на нього взагалі потрапили? Пане Єгоре чи Єлизавета, хто перший? Я почну. Так. Кубок України був у місті Тернопіль нещодавно, десь майже тиждень тому. Ми на нього готувались, тому, в принципі, приїхали з підготовкою. Від нас ще поїхала декілька екіпажів. Саме в нашому класі два екіпажі – молодіжний і дорослий. З Дніпра вони, так? Так, з Дніпра. В класі Ілка поїхали люди та клас IQ Foil. Спортсмени, так. Велика команда, яка представляла наш регіон, наше місто, наш регіон. Так, також хочеться додати, що окрім нашої перемоги в класі Ілка у нас є... Нас третє місце зайняв Андрій Гусенко, це також представник Дніпропетровщини, тому хочу сказати, відмітити те, що Дніпропетровщина в цьому році на Кубку України була представлена багатьма спортсменами, і наш результат, тобто в кожному класі ми здобули перемогу. Перемогу або стали призерами Кубку світу, це дуже потужний, дуже класний результат для Дніпропетровщини взагалі. Такий вражальний для вас, так, цей рік, і дійсно пишаємось вашими досягненнями, такими спортсменами, як ви. Розкажіть, будь ласка, скільки, як готувалися, що особливого треба було, можливо, підтягнути, навчитись для того, щоб брати участь в цьому кубку? У нас були технічні та комунікаційні трошки проблеми, з якими ми стикнулися після літніх змагань. Тому останній місяць перед Кубком світу ми робили максимальний акцент на те, щоб покращити наші комунікабельні навички, навчитися більше розуміти один одного. Та були питання стосовно техніки, це швидкість, нам її трішки не вистачає для того, щоб більш краще виходити в лідіруючих позиціях, тому ми намагалися максимально це робити акцент. І нам вдалося покращити ці навички, і я думаю, наш результат на Кубку України про це каже, що ми дійсно зробили велику роботу все і великий крок вперед. Щоб цього досягти. Так. А от у самій підготовці, в тренуваннях, чи не заважають вам погодні умови, в принципі, там дощі або вітри, які були, от, чи це не було вам завадою, Єлизавета? Так, ну, для нашого спорту найважливіше те, щоб був вітер. Якщо він сильний, це нам підходить. Якщо його немає, це, можна сказати, катастрофа. От останні дні, що був вітер, ми якраз тренувались. Це нам дає як поштовх в спину, поштовх, можливість так. Здобути ще більший так. І кращий результат. Так. А от якщо там дощ, це, звісно, неприємна погода така, але на нас вона сильно не впливає. Так. Змагання проходили на озері у місті Тернопіль. Ми самі звикли тренуватися чи на озері, чи на річці. Тому ми себе почували там, не в своєму рідному місці, але відчували на цій воді, як вдома. Тому що вона така ж гладка, також саме працює вітер. Але, на жаль, нас трошки направдував вітер, тому що перший змагання... Перший день змагань, да, був без вітру. Всього змагання тривало 4 дні, але ми змагалися тільки другий та третій день. Тобто перший і останній день через відсутність вітру ми не змогли провести взагалі змагання. Тобто коли немає вітру, взагалі нічого не проводиться, так? Наскільки ми сильно вітер впливає на нас і впливає на наш спорт, що буває, що на таких змаганнях, як Кубок світу чи Чемпіонат світу, судді вимушені іноді відкладати старт на наступний день, тому що взагалі немає вітру. А без вітру ми не можемо. Саме на Кубку України, опишіть, як все відбувалося, скільки було етапів, що саме стояло перед вами, яка задача, що треба було зробити і що оцінювали судді?
На всіх змаганнях всеукраїнського рівня та міжнародного рівня на воді під час змагань у нас є суддівство на воді, яке постійно їде за нами по дистанції, яку ми повинні пройти, і постійно контролює, щоб ми не порушували правила один до одного, але також ми маємо право протестувати на іншу яхту, якщо у нас відбувся якесь спорне рішення, якийсь спорний момент. І на березі вже ми подаємо так званий протест, ми збираємось в кімнаті засідання і там це вже обговорюємо. Але ми намагалися ці змагання провести максимально обережно, тому що зайвий раз був вже негативний досвід, коли були ці протести, апеляції. Тому намагалися дуже обережно змагатися, зайвий раз десь перестраховувалися, тому що розуміли, що якщо ми отримаємо дискваліфікацію в якихось перегонах, то ми вже не зможемо стати чемпіонами. Так, і просуватись далі по своїй спортивній сходинці. Чи були спірні змагання, саме спірні моменти саме на Кубку України? На Кубку України не були, тому що, мабуть, ми так психологічно підійшли, що ми для себе вирішили, що ми будемо більш обережні, будемо змагатися першу чергу з вітром та суперниками. Без зайвих протестових ситуацій. Але в нас були ситуації на чемпіонаті України, коли майже кожен перегон, чи судді нас наказували, чи наші суперники. Тобто... А за що? За що можуть наказувати, карати і У нас є перечень правил вітряних перегон, що заборонено робити, і правила, які ми повинні відповідати. Це стосується перше, що впливає, це пришвидшення човна. Тобто ми своїми рухами тіла, рухами вітрил можемо пришвидшувати човен. Тобто це є заборонено. Да, іноді деякі елементи вони заборонені. А зайвий раз ми намагаємося їм користуватися, але не завжди це дозволено. Також у нас є, коли яхти один до одного сходяться, як правило дорожнього руху, да? Тобто є хто кого повинен пропустити. І іноді буває, що яхта хоче проскочити, а вона не встигає, вона порушує правила. Звісно, суддя на воді одразу може тебе дискваліфікувати за це. А були такі неслухняні спортсмени на Кубку України? Якщо ви були слухняними цей раз, то, можливо, з інших регіонів хтось щось порушував? Були протестові ситуації, але не можемо сказати, що вони були якісь там... В рамках, так? В рамках все було правил, так. Тому. І що ж ви здобули? Похизуйтеся тим, що ви привезли з цього Кубку України. Ну, ось ми добули перше місце на Кубку України серед свого підніміть класу. Підніміть медальку, покажіть. Так. Перше місце. Так, ми пишаємося цим, оскільки це було важливе змагання для нас. Ми виклались на всі 100 і дуже задоволені цим. Так. За що хвилювались найбільше, переймалися перед цими змаганнями? Що бентежило? По-перше, мабуть, комунікація або нестача вітру, або технічні моменти якісь на човні, що іноді складно контролювати так це все. Ну і ми ще знаємо, що ви також є учасниками етапу Кубку світу із вітрильного спорту і теж здобули там нагороди. Єгоре, розкажіть, будь ласка, детальніше про це. Так, напевно, це найбільше наше досягнення в екіпажі з Єлизаветою та взагалі моє досягнення за всю кар'єру у вітрильному спорті. У цьому році, в червні цього місяця, ми здобули перемогу на етапі Кубку світу, який проходив у Німеччині в місті Кіль. До цих змагань ми готувалися ще з початку цього року. Ми як виїхали за кордон на морі, на океани. До олімпійців ми разом з ними проводили підготовку, приймали участь в чемпіонатах світу і Європи для того, щоб, напевно, показати на цьому етапі Кубку світу найкращий, найвпливовіший результат. Для України це теж дуже велике досягнення, тому що за останні 10 років в вітрильному спорті не було перемог, тому, звісно, пишаємось ми своїм результатом, пишається Україна, і ми це дало нам поштовх рухатись вперед.
у нас з'явилася більш підтримка зі сторони держави, зі сторони спонсорів, тому ми ставимо великі плани на майбутнє і рухаємось у новому напрямку. Що саме ви здобули на етапу Кубку світу? Здобули цей неперевершений кубок. Наскільки може він виглядає маленьким, але у нас був дуже великий, був з срібла, вагою понад 10 кілограм, але ми не вирішили його брати з собою, тому що може бути проблема на кордоні, ми його залишили там. Але ця перемога, вона дає нам більш впевненість в собі, те, що ми змогли, тобто те, що робота, яку ми проводили на протязі цього року, на протязі попереднього року, що вона не дарма, і цей екіпаж він може показати у майбутньому ще більш гарний результат та прославляти Україну на міжнародному рівні. Дякую. Єлизавето, як у Німеччині реагували на наших спортсменів з України? Чи була підтримка? Яке спілкування, комунікація якась була? Так, ну, ми приїхали в Німеччину, одразу нас підтримали, оскільки там в Німеччині вже є багато українців, нас приймали дуже тепло, підтримка зі сторони інших учасників також була, питали, як ми там в Україні, що взагалі відбувається, цікавились нашим психологічним станом і також цікавились, як ми взагалі справляємось зі спортом в Україні. В умовах війни, так. Так. Хочеться додати, що знаходячись там, на Німеччині, на себе вдома, в холодному кілі, в похмурому, то ми відчували себе як вдома чомусь, тому що ми завжди, коли поверталися зі змагань на берег, нас зустрічали наші українці, яких ми навіть не знаємо, але вони бачили прапор України і одразу «Слава Україні! Як справи, як себе почуваєте?» Ну, тобто, якась потрібна допомога, тобто ми прям... Вболівали, підтримували, так, всебічно вас. Хто був вашими суперниками? Кому не пощастило? Так, ну, нашими суперниками були з 7 країн. Люди були поляки, звісно, з Німеччини були учасники, шведи, італійці були. Загалом багато таких сильних учасників, що нам прийшлось дуже сильно поборотись за перше місце. Так. Останній день змагань ми виходили на останній перегон, ми знаходилися на другому місці, і у нас була різниця в одно очко з поляком і в одно очко з шведом. Тобто останній перегон вирішував все. Тобто якщо ми приходимо просто попереду нашого суперника, ми виграємо. Весь перегон задався не дуже по плану, тому що наша стратегія трішки не спрацювала. У вас була ще своя стратегія, так? Так, але... так, але реалізація була інше. І весь перегон ми не були в лідуючих позиціях. Наш головний суперник швед, він був попереду весь перегон, але ми якось, у нас була така певність один в одному, що ми навіть якось не засмучувались. Ми бачили, що ми зможемо, і ми розуміли, що треба працювати до кінця, до фінішу, і у нас все вийде. І майже на фінішному відрізку дистанції ми зробили дуже тактично правильний поворот. І змогли обігнати шведа і поляка, і здобули от перемогу от в останньому перегоні на фінішній лінії. Яка це дистанція була, яку долати вам треба було? Ця дистанція у нас конфігурація знаків йде, а знаки проти вітру, по вітру. Ми повинні, у нас немає тайм-ліміту, що ми повинні пройти. Обмеження в часі. Обмеження, я неправильно сказав, що нас немає по швидкості, що, хто повинен там, за 15 хвилин пройти чи за 20 хвилин. Наша головна мета – це
прийти попереду нашого суперника, і неважливо, скільки на фініші буде різниця між нами. Тобто це буде метр один чи це буде 100 метрів. Тобто головне бути попереду і боротися до кінця своїми суперниками. Дякую. Єлизавета, що взагалі для вас значить цей вид спорту? Коли і як, з чого ви все почали? Так, ну я займаюся, мабуть, не так давно, як Єгор. Усе почалось з того, що я випадково дізналась про цей вид спорту. Просто мене батьки заохотили туди піти, дізнатися, що це таке. Кілька разів походили, і мені прям дуже сподобалось. Що саме вам сподобалось? Мені сподобалось взагалі, як все влаштовано у яхті, як можна ходити, от швидкість, вітер, оце... Ваша стихія, так? Так. Єгоре, а ваш досвід коли почався? Мій досвід почався доволі давно. Мені було 10 років, тобто я вже 13 років у спорті. Можу сказати, що професійно 10 років змагаюсь. Якщо казати, що для мене спорт відривний, то це більш як сенс життя вже. Тому що воно починалося як хобі, в першу чергу, да? Потім мені просто подобалось. А зараз ми вийшли на той рівень, коли це наша робота, яку ми виконуємо кожен день. Вона може бути на воді, вона може бути в залі, вона може бути теоретична, але ми кожен день працюємо у напрямку для того, щоб покращити наш результат, покращувати здобутки наші, представляти нашу Україну. І от зараз ми ставимо перед собою йти далі, далі, далі. Яку кількість нагород ви вже маєте за цей весь свій спортивний шлях, якими пишаєтесь найбільше? Найбільше досягнене – це етап Кубку світу, те, що ми в цьому році досягли. Також я був чемпіоном України, і коли починав свою кар'єру, у 2015 році ми здобули бронзову винагороду на чемпіонаті світу в класі кадет, це дитяча яхта. Я був з хлопцем разом, ми змогли перемогти в Італії тоді. Єлизавета, ви чим похизуєтесь? Скільки нагород маєте, якими пишаєтесь найбільше? Ну, найбільша нагорода – це етап Кубку світу, оскільки це як міжнародне змагання, і я на таких, от перший рік приймаю участь. А взагалі по Україні було кілька нагород в дитячих класах яхт. Призові місця, не перші, але я задоволена. Так, і у вас ще дійсно все попереду, ще більше нагород, більше перемог. Єгоре, чи були спортивні травми? Явних не було, але спорт – це завжди ризик. І ми це розуміємо і з цим стикаємось. Є деякі проблеми, але намагаємось вчасно їх вирішувати, тому що у нас в спорті коліна, спина – це найбільша проблема, і стикаємось з цим, але працюємо заздалегідь, розуміючи, і вчасно знижуємо навантаження, якщо розуміємо, що відчуваємо якусь біль чи проблему. Працюємо з спеціалістами, які нам допомагають швидко відновити. А ви, Єлизавета? Ну, так само, як сказав Єгор, травм таких серйозних немає, але там трошки недогледів, зачепився за щось, впав, синці вже є. Ну і добре плавати треба вміти, певно, так, в цьому виді спорту? Ну, плавати не обов'язково, оскільки у нас завжди є жилети, так. Але щоб у екстрених ситуаціях мати можливість правильно зреагувати, ми маємо якось вміти плавати. Дякую. Які маєте подальші плани, над чим працюєте зараз, до чого готуєтесь, що вас чекає попереду? Ну, у нас взагалі головною метою є Олімпіада 28-го року в Лос-Анджелесі. Ми будемо готуватись от наступні 4 роки, брати участь збираємось у багатьох міжнародних змаганнях, яких зможемо, таких як Кубок світу, Чемпіонат Європи і різні інші змагання.
які будуть за кордоном. Ну і в Україні так само будемо працювати. Так. Хочу сказати, що зараз потужно готуємось до чемпіонату України, який відбудеться в вересні у місті Черкаси. Ці змагання дуже важливі для нас, тому що ми не були ще разом в екіпажі чемпіонами України, і ми повинні виконати цю місію, якщо так можна назвати її. Чому важливо для нас виступити? Тому що від нашого результату на чемпіонаті України буде залежати наша подальша доля на наступний рік. Наскільки буде потужна підтримка від держави, від спонсорів, і наскільки ми багато зможемо дозволяти собі виїжджати для того, щоб готуватися до наших головних цілей. Тому така перша мета – це чемпіонат України, і далі вже йти до 28-го року. Бажаємо вам ще більше перемог, попутного вітру в спину, щоб ніколи не заважали вам різні стихії, а навпаки, лише сприяли вашим досягненням, ще більше вам нагород. Дякую вам за участь. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як дніпряни здобули перше місце на Кубку України з вітрильного спорту в олімпійських класах. В гостях нашої студії були вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту Єгор Самарін та Єлизавета Василенко. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.